Вже з понеділка, 25 січня, школи Івано-Франківська знову оживуть. Дітлахи після локдауну повертаються за парти. І з понеділка йдемо до школи у звичному режимі. Це, в принципі, ми цього чекали дуже і дуже довго. Хіба би були якісь зміни, не від нас залежні. Досі івано-франківські школярі вчились у режимі онлайн. Утім, аби діти змогли підготуватись до усіх іспитів, пора повертатись до повноцінного навчання. Направду, це треба робити, тому що в нас зовнішнє незалежне оцінювання, у нас державна підсумкова атестація в 9-х, 11-х класах і... Направду, треба йти до школи. Про те, що вдома школярі засиділись, кажуть і батьки. На дистанційному діти не знають, що є так за партою сидіти, як вдома поводитися. Не зовсім інакша атмосфера, як в класі. В класі вчителька пояснить. І дитина зрозуміє. Мама не може так донести до дитини ті знання, як вчителька. Моя мама вчителька каже, що ніхто нічого не робить, все копіюють з інтернету по принципу контроль-С, контроль-В. Я вважаю, що пора. Пора закінчувати з цим коронавірусом. От і пусть дітки учаться, і пусть буде так, як раніше. Повернутись за парти мріють і самі школярі. В школі краще, бо того, що в школі ми вчимося наживо, можна бачити чи ти свою вчительку, можна бачити все уважно, можна прослухати уважно. А на дистанційному навчанні щось станеться, переб'є і нічого не чути, і думаєш, що робити, і то паніка стає. Хочеш у школу? Угу. Чому? Тому що там можна поговорити, щось повчитись. Як тобі більше подобається, в школі чи вдома вчитися? В школі. А чому? Бо там є друзі, там легше вчитися. Мені вдома важче, бо мама мене заставляє. Одразу після повернення до школи, окрім традиційного навчання, дітлахів чекають виховні години, тематичні уроки історії, презентації видань, кубок з шахів та багато інших цікавих подій. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».